сьогодні не чемпіонат, сьогодні кубок, і все залежить від одного конкретного матчу. Після того, як вони зіграли, обидві команди провели ще по одному поєдинку. Це важливо, оскільки Рух зіграв свій поєдинок в п'ятницю. Попередній матч з п'ятниці до вівторка – це більше часу на відновлення, більше часу на аналіз. Карпати зіграли в суботу, обидві команди грали у Львові свої поєдинки, тобто це от без переїздів, теж таке слово дуже популярне зараз в українському футболі, на жаль, переїзди. Грали команди вдома, і зараз Рух на домашньому стадіоні, хоча і Карпати тут до арени Львів з їхнього рідного гніздечка стадіону «Україна» теж не далеко. Віталій Пономарьов зараз вітає свого опонента Владислава Лукашка. Перша їхня дуель завершилася на користь зелено-білих з рахунком 1-0. Лодвій вибиває на чужу половину поля. Дуже просто підбирає Мірошніченко. Карабін перед ним. Мірошніченко. О, Мірошніченко, поганий пас назад. Краснопір! Не забиває Ігор Краснопір! Божевільний сейв Олександра Кемкіна. Один з найкращих гравців Карпат цього сезону. Воротар шикарно рятує свою команду. Але Ігор Краснопір мав виконувати в дальній кут. Подивіться, що зараз сталося. Приймає м'яч спокійно. Мірошниченко дивиться попереду. Адреси немає. Краснопір читає цю передачу. Що відбувається далі? А далі Кемкін розчепірює свої ноги. Просто стрибок достойний того, що ми бачили його в кількох повторах. Роман перший стандарт, перший штрафний сьогодні виконує. Подача Романа. Ну, погана подача. М'яч штрафного майданчику літає. Очеретько його вибиває за межі поля, як виявилося. Так, це аут. Віталій Романов дає паузу. Що це може означати? Виключно перевірку епізоду ВАР-арбітром. Навіз у штрафний, далі спроба удару головою, і м'яч відскочив в руку Дениса Мірошніченка. Так, відскочив в неї. Дивимося ще раз. Абсолютно точно, але це не пенальті. Від його ж ноги. Від ноги, від газону, від цього на світі. Там м'яч так торкнувся руки, але це не 11-метровий удар. Це Юрій Пантів в центрі кадру. Ну, і Вячеслав Шевчук так само. На сьогоднішнього поєдинку присутній. На Карабіна одразу ривочок правим флангом дає Олексій Сич, отримує передачу Сич, штрафного майданчику Сич, прострільний пас Кемкін! Виходить із лінії, вибиває м'яч, не даючи йому долетіти до Ігора Краснопіра. Обрізка Альвареса, перехоплення від Слюсера, і ось так Карабін тягне м'яч, віддає передачу Сич, чудово знаходить позицію, прострілює. О, Кемкін великий молодець, ситуації він прочитав, манеру Сича, вдається. Він не ближній кут закривав, але схоже, що він його контролював. Ще одна атака Руха. Федор з м'ячем. Федор передачу на правий фланг виконує. Подача в штрафний майданчик. Удар по воротах. І удар не сильний. М'яч у руках у Кемкіна. Пробивав Євген Пастух. Перший удар центрального хава в сьогоднішньому матчі. Ось тут він скористався з ростом. Ну і взагалі на своїх сильних сторонах зіграли футболісти Руха. Очеретько. Очеретько готовий бити по воротах. І ось він перший удар. Площину у рід від Карпат. Намертво м'яч забирає Дмитро Лодвій. Був впевнений в собі голкіпер, якого викликали в молодіжну збірну України. На хвилиночку Лодвій швидко починає атаку своєї команди. Гравці Карпат повертаються. Рух біжить. І ось передача. Удар по воротах! Під Адамюка був цей пас. І після прострілу втрачає свій шанс команда Віталія Пономарьова. Впродовж однієї хвилини два моменти обох команд. Яка там одна хвилина? Можливо, найменше. Та, одне вкидання Лодвія, вони вже в центрі поля були. Дивимося ще раз, Карабін і знову Сич, знову його реактивний ривок. Правим флангом він не вимикається. Який може бути удар, Слюсар б'є по воротах над воротами, м'яч прилітає. Це Денис Слюсар, його перший удар в сьогоднішньому поєдинку. Ну, теж є, будь ласка, є простір, є удар, є сильна права нога. Ніхто не атакує, час на підготовку. Чачуа не встигав уже заблокувати цей удар, він так виставив ногу, втім, зрештою, не врятував. А зараз розворот праворуч. Ну і підтримка атаки хороший. Знову ж таки момент, гольовий момент, друга, простріл. Кемкін ногами вибиває. Що зараз хотів зробити Сич? А ми, мабуть, не дізнаємося. Ну, хіба повтори нам допоможуть. Сич прострілював вздовж лінії воріт, причому робив це дуже близько до лінії воріт, там, де був Кемкін. По-перше, дуже хороше переведення. По-друге, Сич тікає від свого опонента, від Стеніо. І ось тут були варіанти. Гравці Карпат дуже здорово викинулися на ближню стійку. А подивіться, як мало простору було у Сича. І він не міг віддавати передачу на Краснопіра жовто-чорної команди. Адамюк залишає для Альвареса. Той грає на Стеніо. Удар виконані Стеніо низом. Лодвій відбуває перед собою з першої спроби. З другої забирає м'яч до рук. Підемо за рахунку 0-0. Хіба що ось зараз дуже швидко нам організують господарі гольову ситуацію. Подача з правого флангу. Простріл на Федора. Квасниця. Гольовий момент. Ось він. Квасниця. Квасниця прибирає суперника. Прострілює Кемкін. Команду рятує. Далі Бабогло вибиває головою м'яч.
Так, ще один неприємний епізод. Під свисток про завершення першого тайму. Хороший момент мали футболісти Руха, але реалізувати його не змогли. Ми швиденько з вами дивимося повтор, так? Передача на Федора не пройшла. Вибили м'яч на Квасницю. Мірошниченко занадто рано стрибає в підкат. Квасниця бачить і переграє свого суперника. Пробує прострілити, але там Кемкін. Ну, а Квасниця, Мірошниченко, тим, що, як ти кажеш, зарано стрибнув, мені здається, трошечки Квасницю і переграв цій ситуації, оскільки замість удару він вирішив змісив іти. Змісив грати в лінію. Так. Да. А зараз Слюсар на м'ячі. Справа є партнера, дуже здорово. Олег Федор отримує передачу. Федор прострілює! Вибуває м'яч. Жан Педроса виставляє ногу. Тут, бачите, залишається він в межах футбольного поля. Боротьба. Федор відтирає Адамюка вдвічі менше. Таке враження, але Федор пролазить далі. Ще й кутовий удар заробляє для своєї команди. Дуже хороша зараз робота з м'ячем у виконанні Олега Федора. І навіть не скільки ця передача, скільки те, що відбувалося потім. Знову Карабін. І напрошується подача і виконується вона у штрафний майданчик. І є скидка навіть. Далі момент продовжується. Краснопір скидає. Федор! Удар в дальній кут! Не влучає Олег. Ще один хороший момент для Руха, але без голу. Виконував Федор у дальній кут, це було чітко помітно і насправді ускладнювало для голкіпера ситуацію те, що перед ним знаходилися футболісти. Давайте подивимося, ось тут Краснопір скидку на Федора робить і це міг би бути простріл. І можливо, Федор якраз змінив рішення в останній момент, іноді так буває, так? Він бачив футболістів на дальній стійці, ну, але він бив по воротах. Так, здається, візуально рух, та те, як він розвертав цей корпус, те, як він планував цей удар. Окей, момент все одно втрачено, це такий аналіз однієї конкретної ситуації. Адамюк закидає, Ігор Невас. Невас на Амбросія Чачуа, передачу віддав Чачуа назад, Мірошниченко, удар по воротах. Сильно приклався по м'ячу Денис, але так само доволі високо направляє капітан Карпат і не влучає в стіл. Ось це непогано організована атака Карпат і виведення на ударну позицію одного з тих гравців, якраз який має найкращий удар. Один із тих, хто має у Карпатах найкращий удар, саме з центральної зони, удар сильний. Ілля Квасниця лежить і Ілля Квасниця явно не найкращим чином себе почуває. У цьому епізоді що сталося? Просто стояв на газоні на рівному місці в прямому сенсі. Квасниця зрозумів, що відчуває біль. Схоже, що біль м'язовий і він іде зараз за межі поля. Тривальники уважно дивляться, роздивляються, хто там виходить, відчуваючи, що щось відбувається. Хлопці на трибунах. Клайвер. Клайвер виходить на футбольне поле. У Клайвера є результат в цьому сезоні. У нього, як мінімум, результативна дія, те, що згадується першочергово в матчі проти Оболоні. Вже така ситуація від представників клубу, за який вболівають всі ці люди. Нікуди було віддати в попередньому моменті. Олексій Сич з м'ячем. Сич прострілює. Пас! Удар! По воротах Ігор Краснопір пробиває. От цього разу він влучає в м'яч. Згадуємо перший тайм. Згадуємо один епізод, коли по дотичній м'яч пройшов, але не вийшло акцентованого удару. Зараз же в Краснопіра вийшло все, крім того, щоб влучити в площину воріт. Схоже, що витримав лінію Сич, не опинився в офсайді. Дуже добре в цій ситуації він відіграв. Карабін розігрує. Ось він удар по воротах! І парирує Кемкін цей удар. Добре бував Олексій Сич. Так. Ну, теж цікава ситуація з цим штрафним. Велика кількість високих, як ми відзначали, футболістів. Є на кого подати карабіну, але вирішує, вигадує ось таке рішення. Краще відкотити під удар там метрів з 25 на Сича. Це Слюсар лежить. Сидить зараз, там, лежить Слюсар. Там показав вже Дідик заміну. Дідик вже показав, що партнеру заміна потрібна. Я так розумію, що вона зараз має відбутися. Ну, ми бачимо Юрія Климчука. Це не зовсім за позицію зміна, само собою. Так, ну з'являється у нас замість Ігора Краснопіра Юрій Климчук і замість травмованого, констатуємо, Дениса Слюсара з'являється Денис Підгурський на футбольному полі. Залишається Олексій Сич і за ним будемо стежити і надалі. Клайвер знову тягне. Клайвер, Мірошниченко до нього. Клайвер, невеличка пауза, проба розвороту на правий фланг. Удар з дальній дистанції! М'яч у ворота! Це Денис Підгурський, який щойно вийшов на футбольне поле. Центральний півзахисник Руха дальнім ударом забуває. 79-та хвилина. І рахунок 1-0 на користь господарів. А це означає, що у Карпат є рахунок 15 десь для того, аби спробувати рахунок зрівняти. Якщо мені не здалося, падіння Очеретька, з цього все почало.
відбулося. Арбітер не фіксував порушення правил. І по тому тягне м'яч Клайвер. Тягне, віддає. Відскок. Двоє футболістів набігали. Бач, один залишає для іншого. І Підгурський дуже сильно стріляє в кут воріт. І таким чином рахунок стає 1-0. М'яч втік від Кемкіна. Ось, давайте ще раз подивимося Клайвер. Клайвер віддав пас. І от, то є стоп'я. Зараз з цієї точки буде видно, як м'яч втік від Кемкіна. Ідеально. Акуратно в кут. Просто ідеально. Ідеальний удар у виконанні центрального півзахисника. А рухує рахунок, стає 1-0. Чачуа залишає м'яч внизу. От зараз підіймає його Чачуа навісною передачею. Удар відбувається у виконанні Дениса Устименка. Але цей удар не був чимось суттєво гострим для львівського руху. Чи середній майданчик, але поки що атакує рух. М'яч у штрафному майданчику. Там падіння. І що Романов? Романов дає жовту картку за фол в атаці. За симуляцію скоріше. За симуляцію Клунчуку. Я підозрюю скоріше за це. Попередження для сьомого номера. Такий був складний момент. Давайте подивимося. Ось тут Юрій Клунча падає дійсно за симуляцію. Не здалося, що він наступив на ногу захиснику Карпат. А може і наступив. Дійсно наступив. Рух перемагає Карпати у 1/8 Кубку України. 1-0. Це рух, який другий матч, друге львівське дербі виграє і виходить у чвертьфінал Кубка України.